Втратила єдиного сина. Історія Юлії Парашчук, життя якої повністю змінила війна. До війни Юлія Парашчук працювала продавчиною на ринку в Чернівцях. Це був жіночий одяг. Я пропрацювала до початку війни 9-10 років. І мені моя робота дуже подобалася. Там поток людей постійно, знаєте, був. Зараз трошечки, звісно, вже не так. Про початок повномасштабного вторгнення Юлія Парашчук дізналася із новин. Може, декому там хтось і дзвонив, мені ніхто не дзвонив. Рано встали, включили телевізор і ми дізналися, що у нас війна. Єдиний син Юлії, 22-річний Віталій Парашчук, пішов воювати добровольцем у квітні 2022 року. Була відправка на навчання місто Яворів, Львівська область. Я йому казала, що це війна. Я плакала, ви знаєте, я плакала, ну як кожна мама. Але він казав, що мама, каже, ми мусимо, каже, тут стримати. Каже, повинні тут стримати, каже, тому що якщо тут ми не стримаємо, вони підуть і далі. Він дуже переживав, щоб вони не пішли на Чернівці. Юлія розповідає, до війни Віталій Парашчук займався дзюдо з 8 років. З цим видом спорту його познайомив батько. Коли він пішов на спорт, у нього характер дуже змінився. Він став такий дуже скромний, він дуже такий привітний став, намагався нікого не образити. Мене він взагалі любив, шанував, беріг мене, бо у нас сім'я була, це він і я. Розумієте, ми один за одним, ну ми це і так, ми як одне ціле були. Віталій Парашчук отримав відзнаку від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Вони були на сході, на самих гарячих точках. У нього є відзнака «Золотий хрест» від Залужного. Коли вони були в Солідарі, там була пожежа. Він з пожежі врятував пару життів солдат. І на той час він стійко тримав Солідар. 22 квітня 2023 року Віталій Парашчук загинув від ворожої снайперської кулі у Бахмуті. Останні слова 20 квітня ми з ним розмовляли, і він мені каже: «Мама, нас везуть під Бахмут, але ти не переживай, все буде добре», каже. «Там зв'язку немає», каже. Останні слова я йому кажу: «Я тебе люблю». І він мені каже: «Я тебе дуже люблю». Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.